На війні з російським окупантом загинув наш воїн, захисник, герой Каштелянський Віктор, якому було лише 30 років. Він віддав своє життя за Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою. І наш брат вийшов захищати цю землю, захищати від цієї напасті, від цієї наволочі, яка до нас гряде, яка несе розруху, яка несе смерть, яка несе мародерство, вбивство і знищення української нації як такої. Господь сказав, що краще тобі увійти без руки, чи без ноги, чи без ока, чи без якогось іншого члена тіла у Царство Боже, аніж бути з руками, ногами і цілим кинути в гіену, гненну, де буде плач і скрегіт зубів. І ми бачимо, що наш побратим увійшов у Царство Боже смертельною раною у груді. Але він здобув Царство Небесне. Він прожив достойно це життя. Він здобув те, заради чого він сюди прийшов. Тому що ми сюди приходимо не задля того, щоб нажити щось матеріальне, ми його собою не заберемо. Ми приходимо тут для того, щоб заробити і доказати Богові, що ми є достойні втраченого цього раю, якого колись Адам і Єва так загубили легковажно. Він це доказав. Він показав приклад, що він виконав Господній наказ, він поклав життя своє за ближнього свого, це найбільший і найвищий пік християнської любові. Він минає всі митарства, він минає всі чистилища, він напряму попадає в Царство Боже, бо тому що він, та як і Христос, поступив і поклав своє життя за ближнього свого. Господь поклав за всіх, а він поклав за свій український народ. Сьогоднішній день у нашому селі в Топорові Золочівського району сталося горе. Тому що завітала, отака можна казати, неочікувана смерть до нашого героя, який боронить нашу батьківщину, Україну від ворогів. Це є мужній хлопець. Я говорив раніше, що він і в школі відзначався, що він відзначався в навчальному закладі. Він був поранений тої зими. Лежав в госпіталі, лежав в Дніпрі. І йому вже казали навіть йти додому, тому що ранення були такі, ну, не дуже, але були, що, може би, він ніяк не захотів, він пішов далі на передову і далі ніс свою службу. Це був справжній патріот України. Таких Україна втрачає, шкода. Але сьогоднішній день ми бачимо, що заради них ми маємо ще спокій на Заході. Віктор, якого ми сьогодні віддаємо останню шану, це герой України. Він не згасне в наших серцях, він буде в пам'яті багатьох поколінь, як села нашого району, області, набутшої України. Це герой України. Слава Україні, героям слава!